Вітаю всіх поціновувачів теми EDC та ліхтарів в особливості. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з новою моделлю Lite i3T EOS, яка відрізняється надзвичайною компактністю, зручністю, а також двома режимами яскравості. Корпус ліхтаря виконано зі сплаву авіаційного алюмінію марки T6061-T6 за надуванням третього ступеня. Габарити складають 89 на 15 мм при вазі у 41 грам. Незважаючи на скромні габарити, i3T EOS здатен протистояти падінням з висоти до 1,5 метрів, а також зануренням у воду на глибину до 2 метрів. На відміну від більшості повсякденних ліхтарів Olight, i3T оснащений кнопкою керування, яка розташована у задній частині корпуса. Завдяки цьому його зручно тримати зворотнім хватом, який полюбляють чимало користувачів. Ліхтарик працює від звичайних 3А батареєк, які відрізняються широкою розповсюдженістю. За потреби користувач може їх замінити на багаторазові акумулятори, позбавивши себе необхідності постійно викидати відпрацьовані батарейки, не забруднюючи навколишнє середовище. Оптична система ліхтаря представлена поєднанням тір-лінзи та високопродуктивного світлодіода Philips Luxeon TX. Максимальна яскравість сягає 180 люмен з дальністю освітлення до 60 метрів. Незважаючи на свої габарити, ліхтар гарно впорається з більшістю повсякденних задач, на кшталт підсвітити дорогу додому чи сходи в під'їзді, або ж знайти ключі в сумці. Керування надзвичайно просте. Для увімкнення необхідно просто натиснути на кнопку. Повторна ж процедура вимикає ліхтар. Циклічно вмикаючи-вимикаючи ліхтар, можна обрати необхідний режим яскравості. Ці режими в i3T виконані в концепції максимум-мінімум, що дозволяє обрати необхідну яскравість в залежності від конкретної задачі. Максимальний режим – 180 люмен, мінімальний – 5 люмен. i3T оснащено двосторонньою кліпсою, завдяки чому його можна закріпити в кишені або ж на кепці, якщо необхідні вільні руки. На кліпсі присутній спеціальний отвір для тімляка. Ліхтар поставляється у презентабельній коробці, в яку входить, власне, сам ліхтар з кліпсою та елементом живлення, а також інструкція по експлуатації. На наш погляд, це один з найкращих ліхтарів для повсякденного використання, оскільки він займає мінімум місця, проте його можливості дозволяють його використовувати кожен день і практично в будь-якій ситуації. На цьому все. З вами був Сергій, компанія Olight. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх під відео. До зустрічі!